Вітаю вас, 16 у Києві. І час новин далі до вашої уваги. Латвія оголосила ще один пакет допомоги Україні. Про це після зустрічі з прем'єркою країни оголосив Денис Шмигаль. Деталі про пакет український прем'єр не навів, але зазначив, що до нього увійдуть бронетранспортери. Латвія також передасть Україні сонячні панелі для лікарень. За словами Шмигаля, сторони обговорювали і розширення співпраці між оборонними компаніями України і Латвії. Прем'єр-міністерка Віка Солінія перебуває у Києві з візитом і братиме участь у саміті Кримської платформи. Державний секретар США і міністр закордонних справ Великої Британії прибули до Києва. Ентоні Блінкен та Девід Ламмі приїхали до столиці після учорашніх переговорів у Британії. За словами Блінкена, зараз для України критичний момент. Вашингтон і союзники хочуть особисто почути плани Києва і вирішувати, як Україні допомагати. Водночас з'явилася інформація про те, що адміністрація Байдена працює над скасуванням обмежень на використання далекобійної зброї по російській території. Державний секретар США і міністр закордонних справ Великої Британії проведуть переговори із президентом України, і за їх результатами ми матимемо більше інформації, і про неї розповімо вам у подальших випусках «Часу новин». Пограти Іран за допомогу Росії. Офіційний Тегеран передав країні-терористці балістичні ракети «Фатх-360» для того, щоб використовувати проти України. Інформацію підтвердив державний секретар США Ентоні Блінкен. Після цього одразу три країни – Франція, Німеччина і Великобританія – заявили про зупинку авіасполучення з Іраном через постачання ракет. Українське МЗС викликало на розмову тимчасового повіреного у справах Ісламської Республіки в Україні. Про руйнівні наслідки військово-технічної дружби між Іраном та Росією дивимося у матеріалі Олени Рібінської. Ось ця іранська балістика найближчими тижнями може полетіти на Україну. Офіційний Тегеран передав сотню балістичних ракет «Фатх-360» до Росії. Підтверджує це й у США. Одразу інші три країни-партнерки – Франція, Німеччина та Великобританія – заявили, припинять авіасполучення з Іраном через постачання ракет до РФІ. Великобританія на додачу розширила списки санкцій щодо осіб і компаній з Росії й Ірану. Міністерство закордонних справ України розглядає усі опції реагування на ймовірну передачу Тегераном до Москви балістичних ракет, зокрема з варіантом розірвання дипломатичних відносин. Україна висловила свою жорстку позицію про те, що це буде мати руйнівні наслідки для українсько-іранських відносин. Я можу ще раз підтвердити, що дійсно наше попередження залишається в силі. Я не буду уточнювати зараз, що саме мається на увазі під руйнівними наслідками, щоб не послаблювати дипломатичну позицію. Але можу сказати, що всі опції є на столі. Якщо дійсно ця передача відбулася і факт такого застосування буде зафіксований, а повірте, він буде відомим, якщо це відбулося, то відповідно будуть наставати наступні наслідки. Дипломати додають, поглиблена військово-технічна дружба між Іраном і Росією створює прямі безпекові загрози усій Європі та Близькому Сходу. Україна закликає міжнародну спільноту посилити тиск на Іран і країну-терористку. Офіційний Лондон повідомив, під їхні санкції вже потрапили російські повітряно-космічні сили, командування військово-транспортної авіації Росії тощо. Дісталося на горіхи й Ірану. Під обмеженнями нині кілька вищих офіцерів корпусу вартових Ісламської революції, армії Ірану і компанії з оборонного сектору. Сполучені Штати теж запровадили санкції щодо Тегерану. Під обмеження потрапила державна авіакомпанія Iran Air. Наслідок США не лише скасують двосторонню угоду про повітряне сполучення з поплічниками Росії, а й накладуть санкції на причетних до іранської програми балістичних ракет та їхньої передачі. Військові експерти додають, попри офіційну малу дальність ракет «Фатх-360», вони дошкульно битимуть по Україні. Сама по собі балістична, це означає, що у нас небагато засобів з протиракетної оборони, зенітних ракетних комплексів, таких як Patriot сам ті, які можуть її збивати. Вона краще по характеристикам, ніж північно-корейська, таких як КН-23, аналог Іскандера, і КН-24, аналог Атакамса, аналог гірший,
безумовно, поточність і так далі. Але це засіб, який має потужну бойову частину. Ми бачимо, яким чином він вже застосовується по об'єктам в Україні. Можна очікувати, що іранський – це, скоріше всього, початок. Це тактичний, скажімо, Фатіх-360 ракета на 120 кілометрів. Близько до точки У по характеристикам можливо, але безумовно це додає потенціал російським збройним силам. Фахівці застерігають, Україні необхідно мати дозвіл від країн-партнерок на далекобійну зброю та удари нею по військових цілях у Росії. Бо раніше Іран уже передав окупантам дрони-шахеди, нині – ракети. Далі, ймовірно, це може бути далекобійна зброя, як-то ракети «Зольфагар» з радіусом дії до 1000 кілометрів. Олена Рибінська, «П'ятий канал». У столиці відкрили меморіал пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Участь у врочистій церемонії взяли президент Володимир Зеленський і перша леді Олена Зеленська. Також на церемонії були присутні прем'єр-міністри Хорватії та Латвії, президент Литви, голова Сенату парламенту Чехії, голова парламенту Молдови і лідер кримсько-татарського народу. Подія відбулася у межах 4-го саміту міжнародної кримської платформи. Меморіал встановили на місці, де раніше був пам'ятник чекістам. І це дуже символічно, бо саме вони у 1944 році примусово депортували корінне населення Криму з їх власних домівок. Символ нашої єдності і рішучості відновити справедливість. Це так важливо. І ми бачимо, як російська окупація знову принесла горе в Крим. Це символ незламної волі. Він нагадує нам про три трагічні етапи в історії кримсько-татарського народу. Анексію Криму Російською імперією у 1783 році, депортація у 1944 році та окупація у 2014. Допомога військовим. Два комплекси радіоелектронної боротьби «Айпетрі» і комплекс розвідувальних БПЛА «Посейдон» передав на фронт Петро Порошенко. Безпілотники мають дальність роботи до 150 кілометрів і здатність підніматися на висоту до 4000 метрів. Це комплекс рівня розвідувального батальйону, який працює на користь усіх бригад зони відповідальності і допомагає наведенню артилерії. П'ятий президент передав такі комплекси 112-й бригаді тероборони, яка виконує завдання на Покровському напрямку. Ми нашій 112-й київській бригаді передаємо два унікальних комплекси. Один комплекс – це є оперативно-тактичного безпілотного літального апарату «Посейдон», три птахи, дві станції. Цей комплекс має дуже стійкий антиджем, посилений захист від ворожого РЕБу і гарантовано забезпечує інформацію героїчні збройні сили. Перевага в тому, що в нього стоїть інноваційна система протидії РЕБ. Він достатньо довгий час може знаходитись в повітрі, передає в дуже гарній якості зображення онлайн. Айпетрі сам по собі комплекс ергономічний, має розумні завади, швидко налаштовує канал. Зручно працювати, для роботи він на 100% підходить, відмінно. СБУ затримала екс-заступницю голови Волинської обласної військової адміністрації, яка заробляла на ухилянтах. Вона організувала схему втечі чоловіків призовного віку за кордон під виглядом водіїв гуманітарних вантажів. Вартість послуги становила до 5 тисяч доларів. Для реалізації схеми вона залучила директора благодійного фонду і ще 7 спільників. Їй загрожує до 12 років за ґратами плюс конфіскація. Привласнювали дрони, призначені для військових. Нацполіція викрила працівників поштового сервісу. Четверо мешканців Тернопільщини викрали безпілотники на суму майже 6 мільйонів гривень. Зловмисники перепродували дрони через інтернет за заниженими цінами. Один з організаторів працював начальником поштового відділення і залучив до схеми своїх підлеглих. Дрони призначені для українських військових. І фігуранти замінювали їх на непотріб, а перепаковані коробки відправляли за призначенням. Їм загрожує до 12 років ув'язнення плюс конфіскація. Зараз суд обрав для підозрюваних запобіжні заходи у вигляді особистих зобов'язань і нічних домашніх арештів. Триває слідство для встановлення місця знаходження інших осіб, які причетні до цього злочину.
Невідомі побили митрополита Кримського та Сімферопольського Климента. Священнослужителя, зараз військовослужбовець Збройних сил України, приїхав до Києва, щоб взяти участь у Кримській платформі. В поліції П'ятому каналу підтвердили факт побиття. На офіційній сторінці пишуть, що інформацію виявили під час моніторингу соціальних мереж. Напали на митрополита троє невідомих людей біля Михайлівського собору. Зараз із потерпілими спілкуються слідчі і з'ясовують усі обставини. Деталі обіцяють згодом. Не можуть загасити на Рівненщині. Вже четверту добу вирує масштабна пожежа. На півночі області десятки гектарів охоплені вогнем. Горять чагарники і суха трава. Ускладнює ситуацію тління торф'яників на метр вглиб. Приборкують полум'я майже сотня людей. Це рятувальники, добровольці, пожежні команди, лісівники і місцеві. Вогнеборці кажуть, ліквідацію пожежі сильно ускладнює вітер. Жителі довколишніх сіл хвилюються, щоб вогонь не перекинувся на будівлі. Рятувальники кажуть, що ситуація контрольована і проводити евакуацію людей поки не треба. Наразі над гасінням працюють 18 одиниць спецтехніки, а саме пожежні автоцистерни, бульдозери, трактори, екскаватори та 92 чоловіка, серед яких рятувальники, лісівники, прикордонники, працівники місцевої пожежної команди та місцеве населення. Ситуація під контролем рятувальників. Жертв та постраждалих наразі немає. На цьому у часі новин поки що вся інформація. Ви залишайтеся з П'ятим далі. Ми за хвилиночку перейдемо до розмовних студій.